Так, друзья, добрый день. Мы сегодня начинаем эфир, и еще одна сегодня наша выпускница, психолог замечательный Ольга Дубравская у нас будет в гостях. Мы продолжаю такую серию эфиров. Да, Ольга, добрый день. С нашими психологами, студентами, выпускниками рассказывают истории о том, наши психологи историями о том, как начинали, как проходили какие-то сложности и так далее, для того, чтобы... Для меня это всегда вдохновляющая история, и я получаю после этого от вас... И да, после каждого эфира данности, что было полезно, вдохновило, кто-то пошел, кто-то уже нашел и так далее. В общем, поэтому продолжаем. И сегодня Ольга, о вашем пути. Да, слышите вы меня? Потому что у меня все хорошо. Я вас слышу, но у меня немножко как будто бы есть мое эхо. Друзья, вот кто нас слушает, подскажите, пожалуйста, нормально, если у вас есть вот это эхо, то скажите, пожалуйста. Давайте, может, я попробую перезайти просто. Ага. Ну, давайте попробуем, да. Хорошо. Да, эхо есть. Да, пишут нам, что эхо есть. Да. Ну, в общем, ждем минутку, Ольга перезайдет, переподключится. И Ольга, у нее, она расскажет лучше свою историю, но история у нее такая, она перешла вообще из другой сферы, и Ольга была фотографом, да, и потом, потом пришла в психологию. Так, пишут, что у меня прерывается, и немного эхо. И сейчас эхо есть, но у меня такое впечатление, что вот когда Ольга подключается, начинается эхо. Вроде так, вот вижу Ольгу еще раз, подключаю. Да, я снова с вами. Лучше, нет? Ну, мне кажется, лучше. Но в любом случае не критично. Вроде сейчас эхо нет. Угу. Вот. Ольга, у нас, то есть я начинаю. Как, я уже сказала нашим зрителям, что вы из мира другого были, да, вы развивались как фотограф. И как пришла идея стать психологом? Как, вот если помните, да, первый раз, когда эта мысль возникла у вас в голове, как вы дальше с этой мыслью определились, да, каким образом эта мысль уже превратилась в какие-то реальные шаги? Ну вот, как все начиналось? Хорошо. Если можно, я буду на украинском языке, потому что мне намного удобнее. Хорошо? Да. Ну, точка А. Не було такого моменту, що в мене були відчуття все, я стаю психологом. Тобто я дуже підтримую ту ідею, що психологом, напевно, типу, ти працюєш все життя рівно до того моменту, коли ти вже усвідомлюєш це просто повноцінно. Тобто не свідомо ти це робиш до того, як ідеш на навчання і вже формуєш свою практику. Вже після навчання ти це просто надаєш цьому форму. Я була не тільки фотографом, у мене є досвід роботи в рекламі, в маркетингу і в продажах, і весь мій досвід, він був дуже різнобічний, весь мій досвід зараз дає мені такі інструменти, які допомагають мені, в принципі, просуватися як психолог. Якщо говорити про точку А, точкою А, напевно, стало повномасштабне вторгнення і втрата всіх опор, які були в моєму житті, які говорили мені про якусь стабільність, тобто які давали взагалі розуміння того, що я більш-менш нічого тримаюсь на ногах. І коли ця втрата цих опор відбулась, це ж не тільки про втрату, це ще й про те, що це і можливість. Тобто, а я завжди відношусь до того, що стається криза, окрім негативних аспектів, є ще там і перспектива. Я давай шукати перспективу, відповідно. І крім того, що я втратила, я, по суті, отримала можливість побудувати все з чистого аркушу. І був оцей короткий період після повномасштабного вторгнення, де я така, окей, а що я роблю далі?
А що б я хотіла робити? Тобто це більше про це було. І рішення піти навчатись психологом до мене прийшло, ну, типу, з декількох причин, тому що, по-перше, психологію я захоплювалася завжди. Це була частина мого життя. Це із серії, знаєте, коли в когось є хобі там грати на приставці чи плетіння якесь, чи тому подібні речі, а в мене відпочинок і хобі було, це були книжки психологічні, це були відео психологічні. І так, як я копирсалась в цьому, якби і для себе частково, для того, щоб свої якісь внутрішні конфлікти вирішувати, і плюс ще й для того, що мені завжди хотілося допомагати людям. Ну, тобто в мене є цей комплекс рятівника, він завжди був, і я це усвідомлювала. І якщо раніше я це використовувала не досить, скажімо так, об'єктивно, тобто я хотіла рятувати всіх, то з часом уже з мудрістю приходить, що ну не потрібно рятувати тих, хто не просить. Да, да. І тут якби об'єдналося це бажання рятувати всіх, захоплення психології, ну тобто це те, що мені додає енергії, а не те, що потрібно робити. Плюс, ну я так порадилася зі своєю подругою, з якою говорю, що я розумію, що треба щось змінювати, все треба спочатку. Вона каже: слухай, ти піди на якісь курси там на місяць, на два. Я кажу: ні, на місяць, на два. Що ти отримуєш за місяць-два? Ну, типу, це неефективно. І тоді я вже пішла якби в пошук того, де б я хотіла отримати знання, але так як я дуже педантична, я не можу так, що попало. Мені треба було ринок вивчити і прийняти рішення, хоча рішення я приймаю насправді інтуїтивно. Тобто я спочатку збираю інформацію, потім на відчуттях, о, оце підходить і беру. І хочу сказати, що ну, я вам дуже вдячна, в принципі, за те, як виглядає навчання. Тому що завдяки навчанню я зараз не тільки якби отримала нову професію і допомагаю іншим людям, я ще дуже сильно трансформувалась сама. Тобто зараз та людина, яка є сьогодні, я, і та людина, яка була навіть там рік тому, це зовсім дві різні людини. Абсолютно. Не знаю, що ще про точку А сказати. Якщо у нас є підписники, да, з різних країн, якщо, ну, сейчас скажу на русском, у мене є підписники з різних стран, є вопрос, смотрите, потому что у нас Ольга говорит на украинском, я тоже постараюсь перейти, ну, потому что как-то так легче, да, на одном языке говорить. Если этот эфир будет интересен, просто напишите мне, мы сделаем перевод, и вот, ну, там, титры сделаем, тоже сможете все посмотреть, если вдруг кто-то не понимает украинский, смотрите, хорошо? Коли оця ідея у вас прийшла в голову, давай попробую стати психологом. Були сумніви про те, що ну а получиться, а чи получиться, чи не получиться, чи так от була впевнена, що пробую? Сумніви якраз є тоді, коли є що втрачати, коли в тебе немає що втрачати. Коли ти в кризовій ситуації, ну я не знаю як хто, але я в дуже важких ситуаціях дуже мобілізуюсь. І рішучість моя на максимальному рівні в таких ситуаціях. І до цього такого руйнування мого життя я не йшла в психологію, тому що думала, що дійсно це нереально. Ну це неможливо. Чомусь в мене було таке переконання, що я не зможу. І це не про ви не зможете що працювати з клієнтами і продавати свої послуги, получати, да, клієнтів? Напевно, не про це, напевно, про те, що це якесь надзавдання, і чомусь на мою свідомість на той момент воно виглядало так, як ви кажете, як великий слон. Тобто для мене тоді було це чомусь нереально, тобто це має бути якесь навчання ледь не все життя. І воно фактично так і є все життя, але у всього є початок, а я чомусь це сприймала як неможливий крок раніше. Ну і навчання все так, але це не значить, що все життя вам потрібно вчитися і чекати, і потім клієнтів. Да? Тобто ми вчимось все життя, але паралельно вчимо клієнтів і вчимося разом з клієнтами, і від клієнтів дуже багато вчимось. Да? І це такий ну, процес не розділений, як раніше. От є учоба, а є практика. Да? Це все зараз в одному.
Ну, якщо можна, я вас переб'ю, тому що це дуже важливий аспект. І те, що я почала дуже рано практикувати, через місяць після початку навчання, якраз то мені допомагає в навчанні дуже сильно. І оця синхронія, коли в мене стається якийсь цікавий такий кейс з клієнтами, якимось чином я відповідь на цей кейс знаходжу або в лекціях, або в майстер-класах. І, ну, тобто воно ніби ще більше фіксує. Тобто я отримую від навчання разом з практикою відсотків, напевно, на 40 більше користі. Абсолютно, так. Я от підтвердження скажу свій такий досвід, що я часто аналізую ті навчання, які я проходила, як психологічні, да, для того, щоб зрозуміти, що було корисним і що привнести в нашу методологію. І от я задавала собі питання, за рахунок чого от одні навчання були для мене корисні, другі мені і так далі. І я чітко побачила слідуюче, що максимальну користь я брала з тих навчань, де я паралельно внедряла ці знання в практику. Або писала статті, або робила якісь матеріали на цьому. І тоді, да, будь-яке навчання, воно розкривалось дуже-дуже багато. І так, да. І ця синхронистичність завжди буває, тому що, ну, насправді, от ви получаєте лекцію будь-яку там в нашій школі, в іншій школі. Ця лекція вміщає там 100% інформації. Людина взяла 10-20% цієї інформації бере. І бере вона по принципу того, на що зараз сконцентрована її увага. Якщо зараз у вас клієнт, якого, наприклад, ну не знаю, якісь панічні атаки, чи, ну, якийсь конкретний запрос, да? Ви в лекції будете бачити іменно те, що потрібно для вирішення цього запросу. Це така, ну, научна магія, можна так сказати. Так, і ще крім того, коли виникає проблема, я розумію, що це пов'язано з темою, яку я вже проходила, нічого не заважає піти послухати ту лекцію повторно і ту інформацію плюс до 10%, ще 10% доплюсувати. Тобто і тут і про це теж, що ще більш ефективніше ніби використовується це навчання. Так. Це один з плюсів онлайн-навчання, да, тому що ми можемо повертатися до матеріалу і брати те, що, ну, щось зовсім нове. Я часто чую від студентів про те, що хтось після закінчення навчання вертається до перших лекцій і говорить, це зовсім інший перший модуль. Він не зовсім інший, ніж був рік назад, коли перший раз. В нас є запитання, питають, хто став вашим першим платним клієнтом і як він прийшов? Так, добре, дивіться, в мене перших було два безплатних, безкоштовних, і це були мої підписники в Інстаграмі. Так як я була фотографом, тобто я свій блог уже розвивала до того, і на мене підписувались і за мною слідкували тільки частково як за фотографом, а більше як за особистістю, за якою цікаво слідкувати. Тобто, і два оцих перших таких зайчика, на яких я тренувалась, прийшли саме з мого блогу. Одна людина мене особисто знала, тому що була моїм клієнтом один раз, а друга людина, по-моєму, просто підписницею була моєю. Так, просто підписницею була. І давайте зупинимося на хвилинку. От важливий момент дуже багатьох, я знаю, наших студентів і тих, хто присматривається в професії, скажімо, турбує таке питання. Як я заявлю? От я була всю життя юристом, мене знали як юрист, а тут я виходжу і говорю, я психолог. Да? І, чи я там була, не знаю, дизайнер. Як вас оце пройшло? Все одно вас знали, ну, нехай підписчики спілкували саме як юристістю, але все одно ви заявляли, що напевно, якось, да, що ви фотограф і так далі. Оцей, як цей переход ви? Позитивний дисонанс такий, так? Ну, по-перше, я не заявляла, що я вже психолог, я анонсувала те, що я пішла навчатись на психолога. По-друге, є така, напевно, особливість моєї роботи як фотограф, що, напевно, відсотків 80 фідбеків моїх клієнтів виглядали приблизно однаково. Перше, Оля, до тебе сходиш точніше, на фотосесію, ніби до психолога сходив, це я просто чула, я постійно, тобто, як добрий день.
І друга, люди, які мене знали буквально там півгодини, годину, казали, що в мене таке відчуття, ніби я тебе знаю все життя. Угу. Тобто це якісь такі мої особистісні особливості, не знаю, риси, які про безпеку, про те, що люди зі мною, вони мені довіряють. Безумовно чомусь. Вони зі мною почуваються в безпеці, вони зі мною почуваються прийнятими. І я нікого не обманювала, не казала, що я вже психолог, я казала, я пішла навчатись. Є ще така штука, що в принципі, до того, що як я почала навчатись, до мене постійно люди звертались, які мене знали особисто або навіть не знали, просто слідкували за мною, постійно з якимись запитами підтримки звертались до мене. І ну, я несвідомо цим психологом так і працювала. І в черговий раз, коли до мене людина написала, каже, слухай, а давай ми пробуємо, проведемо консультацію. Ну, тобто, тобі і мені вигідно. Я попрактикуюсь, а тобі, може, допоможе. І от перший клієнт, він зараз уже платний, і ми, здається, перейшли на відносини такі вже оплачувані комерційні через 2 місяці роботи. Можливо, раніше. Тобто, в якийсь момент я просто я розумію, що в мене вже є там декілька чоловік, і я розумію, що я даю класні результати, я бачу по ним. І ну, тобто, в мене таке відчуття, а чому я не повинна за це брати гроші? І цей перший клієнт був дуже цікавий. Він мені допоміг в тому плані, що в нас була відбулася перша консультація, а він до мене прийшов після давно допланованого психолога. Тобто, до мене як до ще раз я не. До вас як до кого? Він до мене прийшов після психолога. Він був чи один раз, чи 2 рази у дипломованого психолога, тобто який вже має давно диплом і практикує. І на першій же консультації я підняла його глибинну травму, яку він каже, я про це навіть не згадував. І там було все, ну, не буду в деталі, але суть в тому, що я зробила цей перший крок, я зробила першу консультацію, і я розумію, що це ефективно, що я вже можу. Це дуже допомагає для впевненості як психолога. І цей клієнт досі зі мною, він самий такий, як сказати, самий вірний мені, дуже динамічний. Процес, да, напевне, ну, як включити. Ну, наша робота просто дуже ефективна. Тобто ми стартанули добре, ми і продовжуємо роботу дуже добре. І були такі моменти, коли він казав, що приходить він, наприклад, на наступну консультацію і каже, Оль, я за цей тиждень заробив більше, як за минулий рік. Круто. Це завжди дуже важливо. От я часто про гроші говорю, як приклад, тому що це те, що, дивіться, результат, я зараз нашим глядачам, результатом внутрішньої роботи повинні бути зовнішні результати, ну, зовнішні зміни. І гроші в цьому плані дуже легко порахувати, тому що, звичайно, більше грошей – це що? Це відображення того, що у людини внутрі більше енергії стало. Да, він так збільшився всередині. Да? От, і зони, да, які раніше займали травми, зони психічного світу, да, вони почистились і... Да, і людина стала більше, контейнер внутрі. Ну, от. Це дуже гарний і зрозумілий знак тому, того, що робота внутрішня йде і йде существенна. Да, яка. Ну, так, да, це такий собі як індикатор того, що є прогрес. Да. І там багато всього. Ми з ним робили моделювання його омріяного успішного дня. Причому буквально, мені здається, за тиждень, ні, може не за тиждень, але окей. Тобто зараз він вже працює там, де він мріяв. І він говорить про те, що Оля, я не знаю, як ти це робиш, але це якась магія. Я кажу, я нічого не роблю, ми робимо разом. Чи, наприклад, теж приходили до мене з запитом того, щоб почати брати клієнтів, але це не наша сфера. І буквально через 1,5 години після консультації мені телефонує клієнт і каже, Оля, ти не повіриш, каже, в мене перший клієнт. Тобто дуже швидка реакція така. І це не на одному кейсі, тобто їх багато. І в мене дуже різностороння практика була. У мене була в практиці 11-річна дівчинка з нав'язливими станами, з яких ми позбулися за цю сесію 5 консультацій.
Потім в мене була дівчинка з субособистостями, які ми поєднали і отримали синергію. Вона зараз теж на в гарному такому в гарній динаміці кар'єрній. Чудово. Значить, першого клієнта ви взяли на якому місці навчання? Через місяць після початку навчання. Місяць після початку. Ви прям опередили наші, скажімо, самі смілі, вже найсміливіші. І зараз скільки у вас є постійних клієнтів? Зараз постійних, які щотижневі, вже 11. Тобто від моменту, коли ми спілкувалися з маркетологом, я 3 за півтора тижня отримала ще 3 нових. Тобто і дуже цікавих теж кейси. Плюс є 3, які такі по запиту приходять. А яким чином приходять клієнти? От перші були з ваших підписчиків. А в принципі багато було підписчиків до початку практики? Тобто я про те, скільки потрібно мати аудиторію для того, щоб вже перші клієнти приходили. Скільки? Я можу сказати, ну тобто було трохи менше 4000 підписників, але активних їх там не так і багато було, десь біля, ну тобто 300 отак. Тобто ті, що активні, я розумію, що ну може там 350, ті, що постійно слідкували за мною. Але тут суть навіть не в кількості підписників, а в якості підписників. Тобто наскільки ти цікавий для підписників. І навіть якщо там буде 500 підписок, але вони дуже активні, цього буде більш ніж достатньо. Хочу сказати, я, наприклад, оцих останніх 3 клієнти я отримала з своїх відеорілз. А це був просто експеримент, я не розраховувала на те, що вони до мене, ну, що якось будуть діяти. Це був просто експеримент. І що саме цікаве, з Фейсбуку. А я Фейсбук практично не веду. Там стоїть копіювання просто цих рільсів з Інстаграму. І да, копіювання відбулося у Фейсбук. І цих 3 клієнта з Фейсбуку. Причому перше моє відео, таке промо ніби відео, воно зроблене на колінках. Воно не професійне, воно просто ну, з такою там, з мімікою властивою мені, з моєю харизмою. І це відео, здається, має 23 тисячі переглядів. Я недавно просто випадково побачила. Да, ну, для мене це дивно. Хоча я нічого такого, я не робила цього, там, очікуючи якихось надрезультатів, це був експеримент. Як приходять до мене клієнти? Взагалі по-різному. Тобто, більше працює все-таки оця думка стосовно того, що люди купують у людей, тобто мене купують як особистість. І до мене приходять із моєї інстаграм-сторінки, із Фейсбуку, із Сарафану, з тих людей, які вже були в мене в роботі і приходять якби, по рекомендації, з друзів-друзів, отак от. Абсолютно по-різному. І близькі мої, які хочуть, щоб я, вони бачать мою роботу, вони хочуть, щоб я ними займалася. Буквально вчора проводила таку ознайомлювальну консультацію, але пояснюю, що я не можу вами займатися, бо маю, ну, маю вже якісь співвідносини з вами, це буде необ'єктивно, так. От якось так, воно з усіх боків. Але питання не в тому, які інструменти використовуєш, а як ти його використовуєш. Тобто треба фокусуватись, напевно, на тому, як ти себе подаєш. Ну, в моєму випадку так. Ну, як ти себе подаєш, і це йде від того, ну, для мене, да, як ти себе почуваєш. Як ти собі відповідаєш на питання, хто ти? Да? І, ну, да, Ольга, ще раз підтверджуєте, ну, теж, ну, як я це бачу, да, що важливо, насправді інструменти вторичні. Да? Інструменти, технології, ну це понятно, це, ну, там немає ніяких секретів. Секретний секрет – це ваша трансформація, да, ваше внутрішній стан, який так інакше транслюється, можна записати відео на колінки, да, як ви кажете, невелике, і воно приносить. Тому, ну, напевно, така загальна рекомендація. У нас багато психологів хоче бути в професії. Рекомендація проста, звернутися про себе як про особистість. Да. Якщо є 20 людей, яким ви цікаві, один із них купить і прийде як клієнт. А якщо таких 100 людей, то прийде 5. Ну, умовно кажучи, да?
Тому це теж рекомендація, яку я даю всім нашим студентам першого дня. Розказуйте те, що вам цікаво. От прослухали лекцію у нас, далі, ну, неважно, де ви навчаєтесь, да? Прослухали лекцію, напишіть своє резюме, напишіть своє осмислення цієї лекції. Невеликий пост, невелике відео. Не продаючи, просто от те, що у вас внутрі, да? Те, що вас зацікавило. І це буде продавати. Да? Це буде продавати. І будуть люди приходити. І ми зараз, я бачу зараз дуже сильне ускорення процесів. Да? От раніше ми говорили, що в середньому наші випускники получають клієнтів через 4 місяці навчання. І ми і зараз до сих пор цю статистику даємо, але я бачу, що вона міняється, вона прискорюється. Да? І ми говорили, що до кінця практики в середньому це там 5 клієнтів постійних. Да? В тиждень, ну, 5 тиждень. Але зараз, ну, це скоріше відбувається. І результати у клієнтів скоріше. Тобто, нам пишуть, що вам, тобто Оля пише, що Оля дійсно велика молодець. Працюємо, навчаємось разом. У неї є харизма, свій авторський підхід. Кожен раз це завжди по-новому. От такий отзив. Ще у нас було питання до ефіру, що є така установка, що приймати клієнтів потрібно все в собі проробити. От як ви до цього ставите? Ну, по-перше, я розумію, що все собі пропрацювати неможливо. Я розумію, що, ну, я так це сприймаю, але це пропрацювання – це вічний процес рівно до кінця життя. І це відбувається ніби оці сходинки, тобто ти кожен раз просто робиш левел-ап. І частіше за все, ну, до мене клієнти приходять з тими проблемами, які я вже опрацювала в більшій мірі. Ну, тобто вони трошки на нижчому рівні опрацювання, тобто я маю вже більший досвід і можу їм допомогти. А деколи це клієнти, які приходять рівно на тому етапі, на якому опрацьовую я свої проблеми. І, по суті, терапія психолога з клієнтом і для психолога, і для клієнта. Ну, принаймні, моє бачення. Тобто, дуже часто з консультації я допрацьовую щось і в собі. Так, ну, це завжди так. Мені подобається, Юнг договорив, що терапія подібна на хімічну реакцію. Або, якщо або є контакти, змінюються оба елемента, або контакту немає, не міняється ніхто. Тому і от вчора ми вели, відкрита сесія у нас була демонстраційна, і теж про це говорили, що основний принцип сучасної психотерапії – це принцип взаємодії. Ну, якщо на русском – взаємодії, а не взаємодії. Да? І коли ми говоримо про те, що терапевт повинен все пропрацювати і лише потім йти до клієнта, ми говоримо це з позиції такої, що як будто би він буде воздействовать на клієнта, да? Но насправді професійна терапія – це взаємо... Як буде правильно по-українськи? Взаємодія, так. Взаємообмін, взаємодія. І я розумію, про що ви, це ніби про те, що психолог хоче бути в домінуючій позиції. Так. Я ти і... Абсолютно, так. Да. Ну, от, до речі, в протилежному полягає і моя методологія в тому, що з клієнтами я якраз то ніби в одній команді. І в нас, да, я притримувалась перший час правил, які ми там отримуємо, да, на початку навчання. Я розумію, що да, це прикольно, але так як я людина, яка завжди протестуюча правилам, тобто я повинна зрозуміти, а чому не можна. І через це я деякі правила почала так, попробую по-іншому, бачу, так, отут так не можна, а тут можна, тут воно ефективніше. Був в мене період, коли я чітко по правилам працювала, пробувала, і я бачу, що це просто розмови ні про що. Потім я почала вже використовувати свої такі сильні сторони, які я усвідомлюю, і я розумію, що воно можуть принести користь, хоча там викликало воно сумнів. Але так, як я вчусь, я думаю, я ж можу спробувати. Тому я почала пробувати ці свої відповідно сильні сторони, і розумію, що динаміка дуже крута почалась. Угу. Від того, що я почала до правил відноситись більш так. Ну, тобто я їх тримаю в голові, але я розумію, що це не константа.
Тобто я розумію, що це дуже творча професія насправді. І позиції домінуючого в мене, в принципі, в комунікації практично немає ніколи. Я навпаки, от мене чомусь люди, так як я казала, що таке враження, що я тебе все життя знаю, через те, що я ніби на рівні завжди. Я їх приймаю безумовно. Я їм показую, що їх тіньова сторона – це окей, бо в мене купа теж тіньових сторон. А, плюс я до навчання я ходила до терапевта теж. І я пам'ятаю, коли я прийняла рішення йти до психолога, і оцю я ніч не спала. Тобто це настільки стресово, це настільки страшно. Це, у мене було відчуття, ніби в мене будуть зараз перейми. Тобто я буду народжувати. І я згадала цей свій досвід. Я розумію, що я зробила опитування в соціальних мережах стосовно того, а ви боїтесь до психолога ходити? Тому що до мене дуже часто пишуть такі, ну я може колись прийду? Такі, ну поки ні. Я зробила опитування, а є таке, що ви боїтесь просто цього? Я просто озвучила свою ідею стосовно того, а чого боїшся? Тому що таке відчуття, ніби психолог побачить твою саму погану сторону. Ніби він дізнається, який ти... Який дані гадяй такий, знаєте? І опитування реально було, ну, тобто, практично всі відповіли, да, що через це я і боюсь іти до психолога, через це я і не йду до психолога. І тоді я зрозуміла, що це моє вміння налагоджувати комунікацію, до себе налаштовувати людей так, що їм комфортно, вони ніби зі своєю людиною, воно якраз тут і корисне, щоб позбавитись цього страху. Тому що психолог реально потрібен кожному. А тим паче в умовах війни, де ми щодня просто в якомусь безкінечному апокаліпсисі. З нами постійно відбувається щось нове, і масштаб стресу ніби нарощується ще більше. Тобто психологи потрібні всім. І розбавляючи цей страх, навіть тим матеріалом, який я публікую в себе на сторінці, тобто я його дуже неформальним публікую. Я не той психолог, який демонструє себе в білій сорочці, в піджаку, навпаки, я ближче ніби до людей. Тобто в мене немає такого переконання, що це ближче до людей якось ставить під сумнів мою кваліфікацію. Ви прямо, Ольга, влюбили в себе наш чат, пише, що ви чудова, дякую за історію про правила і там. І насправді, ну, я вдячна, що ви цей ракурс зараз освітили, тому що це дуже важливо для мене. Я, як попугай, завжди про неї говорю на всіх ефірах, але тут теж скажу, що нам дуже важливо, щоб наші студенти, наші психологи були не копірками, да, якогось стандарту, а щоб програма наша працювала так, працювала на відкриття і на підсвічення особистості кожної людини. Да? І тому і продажі йдуть добре, тому і практика розвивається. Тому що коли ви працюєте як особистість, да, своєю особистістю, це і про грамотну роботу з клієнтами, це про хороші продажі, такі, ну, органічні, да, не коли ви по шаблонам щось там стараєтеся, да, а просто ви є, як є. Ви просто, да, ви говорите про те, що вам цікаво, ви знімаєте відео, про що вам цікаво. І це людей мотивує далі до вас приходити. І мені здається, що це, ну, єдиний спосіб, по суті, да, і розвиватися психолог, і розвивати свою практику, ну, в смислі там продаж, маркетингу, да, своїх послуг. І це, по-перше, цікаво, це творчий шлях, і це шлях, як не буває якихось супервигорань. Понятно, що може бути там змученість від процесів і так далі, але вигорання, складності буває тоді, коли ви стараєтесь себе впихнути в чужий костюмчик. А коли ви, ну, просто як ви є, тобто ми можемо змучитися, якщо весь час ходити на ципочках, але якщо ходити якби босиком, да, це не змучує, тому що, ну, ви як є, да, от і все. Ну, плюс клієнти на щирість дуже швидко відзначають, тобто це не допомагає продавати, коли ти стараєшся бути кимось, а не є тим, хто ти є. Тобто ти стараєшся якусь картинку показати, а не використовуєш саме свою цю персону якусь основну.
Ну да, да. Я брала пару місяців назад консультацію по особистому бренду, і мені значить, спеціалістка таку хорошу метафору говорить. Представте, що ви сидите, щось говорите, да, а отут у вас біжить така бігуча строка, да, на лбу. Це то, що ви думаєте. І от ваш зритель, да, він бачить і то, і друге сразу. І, ну, і насправді це так і є, тому що да, ми цього не усвідомлюємо, але ми дійсно бачимо оце, і те, що виходить із рота, і те, що біжить отут, да? Тобто думки. Ми не усвідомлюємо, але виходить такий дисонанс, і нам хочеться відключитись від цього ефіру, від цієї людини і так далі. Або це співпадає, і тому, і тоді ми відчуваємо цікава людина, да? І, чи оте відчуття, що от якось вона мене розуміє, да? Або я можу їй довіряти. Такі якісь приємні відчуття, які далі, ну, якщо в сторону продаж говорити, конвертуються в продажі, звичайно. Так, питання нам пишуть. Подскажите, сколько всего часов занятий на курсе типологии по Юнгу? Это не совсем ози вопрос. Значит, по типологии Юнга у нас будет в четверг, кстати, сделаю анонс, у нас в четверг будет вебинар. Я буду проводить по типологии Юнга. Я думаю, информация есть у меня в шапке профиля. А всего занятий, там курс идет, по-моему, около 3 месяцев. По-моему, 10 с чем-то недель, вот так. Вы можете мне написать личное сообщение, и я передам консультанту, все подробно расскажет. Я так не особо помню сейчас. Так, окей. Ой. Я, вибачте, кому-то помахала рукой. Ні, это не хотячи. Так. Так, вопросы разобрали. Сколько раз в год идет набор обучения, смотря по какой программе, если программа вот наша комплексная, выпускница, якою является Ольга, ну, даже еще не выпускница в процессе, это у нас 4 раза в год идет программа. Так, окей. Так, якщо є запитання, пишіть, будь ласка. Питання стосовно практики, трохи пропустила початок. Ваші клієнти знаходяться лише через Інстаграм? Ні, не тільки через Інстаграм, але на сьогоднішній день соціальні мережі це дуже класний інструмент, який дозволяє в будь-якій сфері отримувати клієнтів. І через Інстаграм, і через Сарафан. Поки що ніяк по-іншому, тому що я знаходжусь зараз у Польщі, тобто в мене соціальної активності не так і багато. От, тому те, що можна з використанням інтернету зробити, це так я роблю. Тому через Інстаграм і через сарафанне радіо, через поради один одному. Ну, дивіться, і Інстаграм, і сарафан – це інструменти. Так? От уявіть собі, що, ну, я не знаю, от у вас всередині є якесь як світло, так? І вам це світло треба донести до клієнта, який це побачить, і якщо це його світло, він на це світло піде. І от у вас є там, не знаю, 5 різних таких трубочок, так? Куди ви можете це світло запустити. От Інстаграм – це трубочка, сарафан – це трубочка, не знаю, Фейсбук – це трубочка. Якщо нема світла, трубочки безполезні. Абсолютно. І тому питання продаж – це питання світла всередині. Тобто відкриття себе як особистості. От. А потім трубочки, ну це таке вже вторичне. Хочете таку трубочку, хочете таку, хочете. Ну, звичайно, інтернет, соціальні мережі, ну, це такі універсальні трубочки, можна так сказати. А на маркетинговому модулі навчають, як знаходити клієнтів? Ви проходили, Ольга, маркетинговий модуль? Я почала маркетинговий, так, модуль, тільки почала, тобто я тільки перше заняття бачила. І я розумію, що він мені потрібен, щось він мені додасть, хоча там в мене є якісь здобутки, якими можна вже хвалитись. Але я хочу з свого досвіду сказати так, що це більше не про технічні знання, а про вашу внутрішню готовність. Ну, тобто, коли я розумію, що я така сижу і думаю, що мені потрібно
Два нових клієнта. Але я розумію, що я виснажена, і я ледь справляюсь з тими, що є, вони не приходять. Коли я в ресурсному стані і розумію, що мені вже хочеться нового левелапу, тобто мені хочеться вже ускладнень завдань, і в мене є енергія, і в мене немає прихованих страхів і прихованих бажань, що вони не прийшли, от тоді вони приходять. Ну, тобто, можна робити технічно ці пости регулярно по всім правилам, і ніхто не прийде. А можна зробити один пост, і через місяць чогось хтось його побачить, відреагує і прийде до тебе як клієнт. Тобто, це більше не про технічні знання, ну, з мого досвіду, а про твій внутрішній стан і про те, наскільки ти готовий. Чи ти насправді хочеш, чи ти просто знаєш, що тобі потрібні гроші, тобі потрібен новий клієнт. А ти до нього не готовий ментально. Абсолютно, абсолютно згідна. І маркетинговий модуль якраз, він, якби, структура його така, що дуже багато ми працюємо про внутрішню готовність. І потім це вже збирає трубочки, канали, якими ви це доносите. Основна робота, вона про внутрішній стан. Тому, опять же, просто технології, вони не працюють. Чому важливо проходити маркетинговий модуль після 12 місяців навчання? Такого бажано в нас нема. Є така загальна рекомендація, вона про те, що якщо ви повністю з нуля прийшли в психологію, ми рекомендуємо після третього модуля, тобто після 6 місяців. Але може, це така... Напевно, раніше ми давали таку рекомендацію, зараз, в принципі, її нема. Тому тоді, коли ви готові починати практику, тоді ви проходите. Оля, велике дзеркало, яке віддзеркалює мої стани та мої думки. Отак. Що, друзі, я пропоную завершати. Для мене сьогодні був перший українськомовний ефір. Так що... Вибачте за помилки. Ольга, я вам дуже вдячна. Я вам дуже вдячна. Я дуже вас, як в зеркалі, бачу відображення моїх якихось основних ідей, які я вкладувала в програму, і їх підтвердження, їх, то, як вони реалізуються, так сказати, вовні. І тому я вам дякую, я вам бажаю подальших успіхів, да, щоб ваша практика так, будь рада подальшому взаємодії між нами. Супер результатів вашим клієнтам. Бажаю. Я вам теж дуже вдячна, тому що в мене за все життя відчуття таке, що я на своєму місці, чесно кажучи. Тобто і те навчання, яке ви даєте, мені допомогло закрити певний гештальт. Ну, тобто я ніби знайшла, також ж моя мета. Тому я зараз максимально щаслива, хоча в максимально незручних умовах. Насправді моя позиція така, що щастя кожної з нас, скільки, наприклад, хвилин ми в день відчуваємо себе щасливими, це теж вклад в перемогу. Тому що наш стан – це кусочок колективної свідомості країни. І чим більше там щастя, тим більше там енергії і сил допомагати. Оля, ви дуже світлий чоловік, рада за ваші успіхи. Спасибо за ефір. Все, всім спасибо. Дякую, до побачення. Thank you.